ними все, що прийшли, то все максимально інше нагадження. Тому ці всі трансформації відбувалися декілька етапів, починаючи з минулого року. Перший етап – це була трансформація сільських відділень. Для початку ми минулого року автоматизували всі сільські відділення стаціонарні, де населення було 1300+. Це було 59 відділень, ми на них встановили комп'ютер, провели інтернет, зробили ремонт, тобто повністю автоматизували ці відділення. Після цього була зміна формату надання послуг. І в селах, які було 1300 менше. В них змінилися з стаціонарного на персонал. Тобто ми запустили 11 точок базування, 130 екіпажів, тобто це 130 відділень, які виїжджають з 11 міст і надають послуги, абсолютно повний спектр послуг. Укрпошти без різниці, в якому селі, навіть якщо це якийсь хутір, де лише всього доїхатиме, все одно хоча б разні приїжджають. Тобто це 100% абсолютно охоплення всієї території області. І наступний етап, який вже почався в цьому році, це якраз цифровізація цих 130 пересувних. Він був розпочався 1 жовтня. Кожен пересувний отримав отакий гаджет. Це три в одному. На даний момент даний девайс працює виключно як касовий апарат. Тобто в будь-якому селі ми можемо надати послугу, видати одразу чек. В майбутньому будемо доопрацьовувати програму забезпечення, є в ньому, як бачите, PayPass, і для розрахунку карткою, і тут картка, і сканер штрих-кодів, тобто абсолютно повний набір послуг, який необхідний всім нашим клієнтам, незалежно, чи це місто мільйонів, чи це обласний центр, чи це село, чи це хутір, ми можемо надавати і ми будемо надавати. Це щодо трансформації сільської мережі, тобто, як я вже казав, з 1 жовтня всі відділення працюють вже з такими девайсами і надають послуги в електронному форматі. І в подальшому будемо тільки дошліфовувати і більшу кількість послуг надавати саме через цей девайс. Потім в цьому році відбулося велика кількість змін саме по роботі міських відділень. В першу чергу це зміна графіків. Тобто, якщо раніше відділення працювали в різних селах, в різних містах, в різних графіках, ми уніфікували графіки, тобто вивели на мінімум 5 робочих днів абсолютно всі відділення, чи це село, чи це місто. Більшість міських на 6-денний або 7-денний графік, і по місту збільшили час обслуговування клієнтів там, до 19-20, 21 години, для того, щоб бути ближче до клієнта, для того, щоб клієнти могли після роботи зайти, отримати послугу, забрати посилку, заплатити комуналку. Тобто все це для того, щоб збільшити купівну спроможність наших відділень. Продовжується, як я вже казав, Юрій Петрович, робота по оновленню відділень. В минулому році і в цьому році ми проводили ремонти. В минулому році зробили 3 ремонти відділень, в цьому 5. Продовжуємо відкривати нове відділення, наприклад, в річних плані відкрили нове відділення, продовжуємо релокувати відділення. Тобто, якщо ми бачимо, що відділення знаходиться в тому приміщенні, яке недоцільно економічно ремонтувати, краще його переселити в нове, свіже, чисте приміщення з свіжим ремонтом, оновити меблі, оновити комп'ютерну техніку і надати як для клієнтів гарні умови, так і для наших операторів і листоношів. Тому було в минулому році 6 відділень перелаковано, в цьому 5, і це ще не кінець року, нас ще є над чим працювати, будемо працювати далі. Досить важливий момент, що якщо до цього там попередні роки ми переважно робили ремонти і увагу приділяли там великим містам Полтава, Кременчук, тобто містам обласного підпорядкування і великим містам, то вже почали більше, так як ці міста вже більш-менш оновлені в основному, сутки на 90, більше почали приділяти увагу саме районним центрам, великим сільським відділенням. Було релоковано Санжари, Нові Санжари, Козельщину, Кобиляки, Гради, Скопішню, Кременчуці також два відділення релоковано. Тобто час більше ми вже почали оновлювати мережу саме в районах, в районних центрах і в великих містах.